Змонтований камін з водяним контуром. Зараз відбувається перша протопочка, перевірка системи. Димохід проходить всередині будинку через 2 поверхи, чердачне приміщення та виходить на вулицю. Подача кисню виконана у нас з вулиці. Траса у нас іде ось в штрубі до теплообмінного вузла. І тут вже врізається в загальній магістралі з газовим котлом. Це все буде працювати паралельно в одній зв'язці. Тяга чудова, вогонь розгорається, температура росте, все чудово.